Друзі, всі мої вітання. Олександр на зв'язку. Робимо огляд Бодекса. Дуже до всіх одне прохання. Підписуємось. Дивимося. Ну що скажу, самоскид красень. Осі. Саф на інтраксах. Гальма барабанні. 68 кубів. Дивіться, яка красотища. Починаємо далі йти. Циліндр Беніто Італія. Ну, це ж взагалі супа. Дивимося, яка рама. Та рама аж переливається. Так як і самоскид. Дивіться, все сіяє, переливається. Дивимося 8. О, супа. Леса нульцові. Брінстоун. Диски нуляч. Дивимося тут. Колеса рульцові. Осі супер. Диски нулячі. Колеса нульцові. Осі супер. Диски нулячі. Світотехніка нова. Ходова повністю перебрана. Підшипник перевірений. Дивимося внутрі. О, супер! Оце самоскид, оце сила. Це сила. Як не крути, сила та і все. Вага 7,7. Висота 3,6. Зроблений із сталі 235-335. Дивіться, яка рама. Свіркає, як дзеркало. Бачите? Таке саме з кольосами, з дисками, з осями. Дивимось далі раму. Дивіться. Як кажуть, шик, блеск, красота. Ціна його десь 12 метрів. Так що самоскид взагалі чудовий. Друзі, дуже всіх прошу, ще раз прошу, підписуємось. Зараз ми подивимося наш самоскидик повністю, так здалека. Люди люблять дивитися здалека, увесь у кадрі. Ну, взагалі супер. Як не крути, а самоскид – огонь.